Продовження скандальної історії з захопленням оливи на мільйони доларів. Представники фіскальної служби Дніпропетровщини не покладають спроб заволодіти приватним вантажем, який зараз перебуває у Миколаєві. І це попри відкриті кримінальні провадження проти службовців ДФС за фактами корупції та викрадення людини. Підприємця з Дніпра Кирила Суворова викрили наприкінці травня. У полоні чоловік пробув 23 доби без зв'язку та вільного пересування. Потім бізнесмену вдалося втекти. Як він сам розповів журналістам, викрили його працівники податкової. Координував операцію перший заступник керівника ДФС Дніпропетровщини Сергій Піньков, який і сам підтвердив причетність до викрадення. Після неабиякого розголосу до справи долучилися правозахисні та громадські організації. Вони ж з'ясували, кінцева мета податківців – привласнення дороговартісного вантажу оливи на понад 7 мільйонів доларів, яку імпортувала фірма Суворова «Soft Oil». Ми прийшли сюди, треба, щоб до нас вийшов хтось з фіскальної служби, нам сказав, об'яснив ситуацію. От. І ми требуємо, щоб нас почули. Ми народ проти корупції. Під стінами ДФС у Києві десятки активістів вимагають від податківців пояснень, чому посадовець відомства, якого підозрюють у викраденні та спробах рейдерського захоплення, і досі при посаді. Чи були подані вами відповідні запити в регіональні відділення ДФС? Чи були вами подані запити в правоохоронні органи? І взагалі ми хочемо зрозуміти, чи розпочата службова перевірка стосовно пана Пенькова, який є керівником ДФС в Дніпропетровську. Спілкуватися з активістами фіскали не стали, тож правозахисники продовжили свій пікет вже біля Держбюро розслідувань. Там за фактом корупції та викрадення людини дніпровськими працівниками ДФС відкрили два кримінальних провадження. Однак за тиждень справа з мертвої точки не зрушила. ДБР, на жаль, поки не може дати конкретики. Генеральна прокуратура, на щастя, почала вже працювати, а за ДФС я взагалі мовчу, там просто відхрещуються від своїх же колег з Дніпропетровської області. Та часу дніпровські податківці марно не гаяли. 25 червня відрядили своїх працівників до Миколаєва. Протягом 10 днів вони здійснювали обшуки на станції, де зберігається олива. Щоправда, на якій підставі, зрозуміти важко. Адже апеляцію про зняття раніше накладеного ДФС арешту на вантаж компанія Soft Oil виграла, але вільно розпорядитися своїм майном так і не змогла. Судові виконавці з невідомих причин не повідомили станцію зберігання про рішення суду. А на зміну дніпровським фіскалам до станції прибули їх миколаївські колеги. І вже п'ятий день вони перебувають у місці зберігання оливи. Дніпропетровською ми проводили в 6 часов вечора, а 8 часов вечора к нам прийшла в гості вже Миколаївська. Тут розповідають, через дії фіскалів страждає і сама станція зберігання. Підприємці, які раніше користувалися послугами зберігання вантажів, просто відмовляються приїжджати, побоюючись свавілля податківців. Кого чіткого запрету Миколаївська налогова нам не чинить, але із-за резонансу, який тут відбувається зараз, ніхто не хоче сюди їхати. Спроб легалізувати своє перебування у Миколаєві податківці не полишають. У Дніпрі сьогодні намагались відновити арешт вантажу. Після невдачі в жовтневому суді справу перекинули до індустріального районного суду. Захисники заявляють про неможливість накладення арешту на оливу, адже відведені на подачу такого клопотання 72 години спливли напередодні. Суддя Бельченко на це не зважає, тож правозахисники вирішили заявити судді відвід. В зв'язку з тим, що були обнаружені обстоятельства, указывающие на предвзятое отношение или на возможную предвзятость следственного судьи к компании Soft Oil. Что это за обстоятельства? Это то обстоятельство, что сын судьи, следственного судьи работает в налоговой милиции Днепропетровской области оперативным сотрудником. То есть, по сути, он является подчиненным Сергея Владимировича Пенькова, и является, и возможно является участником тех действий, которые совершаются в отношении компании Soft Oil Кирилла Суворова. Клопотання про відвід суддя Бельченко все ж задовольняє, тож рішення про накладення арешту на оливу прийматиме вже інший склад колегії. Адвокати впевнені, підстав для застосування будь-яких санкцій щодо оливи немає. Ситуація дуже проста. Є директор, є компанія, є масло, яке імпортовано. Все остальное, то, что можно прочитать в ходатайстве, оно такое наслоение фантазий, которые они хотят выдать за действительность. Тим часом головний фігурант справи, заступник голови ДФС Дніпропетровської області Сергій Піньков, продовжує займати високу посаду, через що Кирило Суворов змушений переховуватися. Підприємцю неодноразово надходили погрози від дніпровських фіскалів. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер».